сьогодні ми зібралися тут говорити дуже важливу проблему для людей з обмеженими функціональними можливостями, які проживають в Чернівецькій області. Протягом минулого року до багатьох громадських організацій, які працюють з людьми з обмеженими можливостями, надійшло дуже багато звернень, які суть яких зводилась до того, що такі люди не можуть потрапити до обласної медико-соціальної комісії. А також постійно йде мова про те, що люди, які потрапляють до лікувальних установ, вони там не можуть повністю себе почувати як інші люди. Ой, проблем дуже багато, оскільки Чернівці місто доволі таке складне, воно є нерівна поверхність і дуже багато старої частини міста. Дуже складно пересуватися і через бруківку, і через те, що немає понижених бордюрів на дорозі, немає змоги самостійно, навіть коли хтось допомагає, це дуже важко. Що стосується доступу до публічних місць, медичних закладів, то це взагалі поза межею можливого, тому що доводиться когось просити, щоб тебе заносили, допомагали, тому що самотужки – це неможливо. Навіть жінкам з малими дітьми, які возять їх на візках, дуже важко пересуватися містом. Я бачу шляхи такі, що повинна влада і ми, в свою чергу, підказувати, допомагати, як правильно виконувати ті чи інші закони про доступність, про доступність до інфраструктури людей з обмеженими фізичними можливостями, тобто маломобільних верств населення. Сюди входять люди на візках, сюди входять люди похилого віку, мами з візочками дитячими. Тобто це не тільки проблема, яка стосується людей на візках. У мене дуже великі надії на цю едукаційну кампанію, оскільки я надіюся, що, знаєте як, я помітила, коли багато все-таки говориш про ту чи іншу проблему, то все ж таки вона згодом вирішується, стукає тобі, відкриють. Тому я думаю, що ми хоча б якогось результату, хоча б ми проінформуємо людей, що є така проблема, яку потрібно вирішувати. МСЕК, структура МСЕКу, це є медичний заклад по своїй функції, але, на жаль, ми до неї доступу не маємо, так само, як і до більшості медичних закладів. Отже, ми вирішили створити цей проект для того, щоб здійснити доступ до такого медичного закладу, як МСЕК, який знаходиться за адресою міста Чернівці, вулиця Руська, 7, обласної лікарні Чернівецької та роддому на вулиці Буковинській, оскільки там є перинатальний центр, і якщо людина, жінка на візку, якої права також мають бути захищені, і вона вирішила, зробила свій вибір народжувати, продовжувати свій рід, вона має право бути на рівних правах в роддомі, і якщо, не дай Бог, з її дитиною якісь будуть не дай Бог, нещасливі випадки, тобто, щоб їй змогли надати доцільну допомогу в перинатальному центрі і щоб мама змогла її навідати, побути із нею. Ну, проблема доступності останні 10-15 років, вона все більше і більше розвивається, поширюється серед громадськості. І саме одне із головних питань на сьогодні залишається, що в першу чергу мусило би бути вирішено, це доступність до місць громадського призначення. Тобто, якщо у нас в міськраду можна потрапити, в управління праці можна потрапити, то на сьогоднішній день залишається недоступним для нас МСЕК. Це медико-соціологічна експертиза, експертна комісія. Вона розташована на Руській, 7. Дуже вузька вулиця, не можна навіть машини пропаркуватись. І коли інваліди туди звертаються, я працюю протезистом, до нас звертаються інваліди на протезах, і коли їм приходиться брати обстеження, там, підтверджувати групу або оформляти індивідуальну програму реабілітації, їм дуже важко підніматися на другий поверх. Я вже не кажу за нас, візочників.
От, бо були такі прецеденти, де просто нас ми друг друга не могли зрозуміти. От, і вулиця вузенька, руська, машини нема де припаркувати, інваліди не можуть туди піднятися. І таке враження здається, що вони там просто як сіли в барикаді і відгородилися від інвалідів, хоча це перша інстанція після управління праці, яка до нас, до якої ми часто маємо звертатися. Раз на два роки ми маємо проходити сьогодні по нашому законодавству індивідуальну програму реабілітації. І без них нікуди. От. І тому ми вважаємо, що нам потрібно перенести, там неможливо ніякого універсального дизайну зробити, там потрібно просто те приміщення віддати і отримати, щоб вони знайшли собі щось підходяще, більш доступніше для людей з інвалідністю. Ми керуємося законами України, які на сьогодні у нас діють. Це конвенція про права інвалідів. Про права інвалідів в Україні, яка вже ратифікована Україною. Друге – це закон України про реабілітацію інвалідів 2005 року. Він. І вже останній закон про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні. Так, зокрема, стаття 4 говорить про діяльність держави щодо інвалідів, виявляється у створенні правових, економічних, політичних, соціальних, психологічних та інших умов для забезпечення їхніх прав і можливості на рівні з іншими громадянами для участі в суспільному житті. Ну, на сьогоднішній день наше місто недоступне. Якщо в якихось тих межах воно є доступним, але до цієї доступності також треба доступитися. Да? І тому будемо рахувати, що місто недоступне. Якщо ми говоримо про вирішення питання, в першу чергу бажання. Друге, ми як громадські організації, як спеціалісти в цьому напрямку, ми готові допомогти. Не треба нічого боятися. Будь-який заклад, який є, він може бути доступним, якщо ми можемо спільно вирішувати цю проблему. І на сьогоднішній день ми спеціально працюємо над тим, щоб створити можливості інформаційної підтримки, можливості професійної підтримки, де прийде спеціаліст і порадить, як це зробити. Це все реально. Просто треба мати бажання співпрацювати з тими, хто хотів би теж допомогти цьому. Ми тут зібралися для того, щоб допомагати, і ми готові з кожним окремо спілкуватися і навіть, як будемо говорити, вкладати свої власні ресурси в цю проблему для їхньої же вирішення цієї ситуації. Мета кампанії зробити спільно із представниками органів державної влади та місцевого самоврядування, зробити так, щоб медико-соціальна комісія обласна в місті Чернівцях була доступною для людей з обмеженими можливостями, а також лікарські установи, щоб були повністю адаптовані для людей з обмеженими можливостями, щоб там могли лікуватися самостійно люди, наприклад, на візках, які захворіли і перебувають у лікарні. Вона триватиме до серпня місяця. Етапи, звичайно, вона буде мати. Це буде звернення до депутатів, це буде організація круглих столів із представниками і медико-соціальної комісії, і представників департаментів та відділів відповідних, які займаються цими питаннями. І буде звернення до керівника міста. Ми будемо повністю звертатися до багатьох представників органів державної влади, щоб ми всі разом знайшли той шлях, який буде прийнятний для таких людей, щоб вони могли потрапляти в комісії. Зараз на круглому столі ми будемо говорити про те, що це абсолютно законодавчо дозволяється і законодавчо не забороняється, навпаки, сприяється, щоб такі люди були, заходили в медико-соціальну комісію, і це дуже важливо через те, що це найперший орган, який мав би бути адаптований. Бо ми хочемо, щоб такі люди виходили в суспільство, а не сиділи в чотирьох стінах.